Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. По середах ми, як завжди, спілкуємося в прямому ефірі з юридичних питань. Сьогодні гість нашої студії Людмила Бенедюк, начальник відділу Березанське бюро правової допомоги першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пані Людмила, в нашій студії. Дякую, що сьогодні у нас будемо говорити на актуальну тему. Ми, шановні глядачі, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 47 63 37. А тема нашої сьогоднішньої розмови – це отримання статусу безробітного, реєстрація та перебування на обліку в центрі зайнятості. Будемо говорити про такі поняття і гарантії, які гарантовані українським законодавством на випадок втрати роботи. Отже, пані Людмила, насамперед давайте нагадаємо нашим глядачам, або, можливо, хто не знає, які закони регулюють ось ці питання. Ну, сьогоднішня тема є досить таки актуальною, і хочу звернути увагу на два основних закони, які регулюють законодавство про зайнятість. Це закон про зайнятість населення і закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. Крім цього, у нас є два основних порядки, які також дуже цікаво почитати. Це, наприклад, порядок реєстрації, перереєстрації та ведення обліку осіб, які хочуть бути безробітними, і порядок надання допомоги по безробіттю та одноразової допомоги для відкриття підприємницької діяльності. Оце основні законодавчі акти, які саме регулюють дане питання. Вони якого року, наскільки вони давні, чи недавно їх було внесення, зміни вносилися, приймалися? Досить такі нові закони. Це закон про зайнятість населення 2011 року, який набув чинності в 2012 році. Порядки реєстрації, надання допомоги по безробіттю дуже часто вносили зміни, але сама суть їх не змінилася. Ну, на певних новаціях ми сьогодні і з вами під час нашої розмови зупинимося. Телефон студії 47 63 37. Ми говоримо про отримання статусу безробітного. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, будь ласка, телефонуйте. Ми працюємо протягом 26 хвилин. Отже, хто може звернутися до центру зайнятості? До центру зайнятості для набуття статусу безробітного може звернутися кожен громадянин України, який належить до незайнятого населення, тобто немає роботи, який немає інших джерел для існування, готовий та здатний приступити до роботи в будь-який час. Хочу зазначити, що є певна категорія громадян, як в законі прописано, це соціально незахищена категорія громадян. І коли людина звертається, маючи отакий статус, то потрібно надавати документи додаткові для того, щоб працівники могли в подальшому присвоїти цій особі цю категорію. Отже, до цієї категорії належать інваліди, внутрішньопереміщені особи, учасники бойових дій, також неповнолітні особи, яким виповнилось 16 років і бажають десь працювати, іноземці або особи без громадянства, батьки, які виховують дітей до 6 років, ну, тобто інші особи. І при постановці на облік, при реєстрації в центрі зайнятості, таким особам потрібно надавати документи, які підтверджують їхній статус, як я вже говорила, для того, щоб працівники могли певні гарантії додаткові пристосовувати до цих людей. Наприклад, працевлаштувати першочергово, якщо є конкурс на певне робоче місце, або ж є така стаття в законі про зайнятість населення, як компенсація єдиного внеску при працевлаштуванні певного громадянина на робоче місце. Ну, і якби інші гарантії відповідно до законодавства. Ну, ви перерахували окремі категорії, і, напевно, існують вимоги щодо подання документів та додаткові гарантії у сприянні працевлаштування. Так, звичайно. Коли людина звертається до центру зайнятості, їй надають певний список, які потрібно документи надати до центру зайнятості для того, щоб людина в майбутньому набула статусу. До основних документів це є паспорт, це є код, тобто облікова картка реєстраційна,
Також сюди відноситься трудова книжка або будь-який інший документ, який посвідчує трудову діяльність людини. Хочу наголосити на цьому, тому що дуже часто, коли звертаються люди, зокрема внутрішньо переміщені особи, в них немає трудових книжок. Це не є підставою на взяття на облік центру зайнятості. Тобто можна надати або цивільно-правовий договір, де людина працювала за останнім місцем роботи, або інший документ, який підтверджує роботу і період зайнятості. Також для певних громадян потрібно надавати військовий квиток. Тут мається на увазі учасники бойових дій або військовослужбовці, які проходили службу за контрактом. Також потрібно надати диплом про освіту, щоб подивитися, яка у людини була спеціальність набута, для того, щоб шукати підходящу роботу. І крім цього, для окремих категорій громадян, тобто тих, яких я зазначала трішечки раніше, також є певні додаткові документи, які потрібно надати, ксерокопії. Як я вже говорила, наприклад, якщо звертається особа, яка має інвалідність, то потрібно надати посвідчення, потрібно надати довідочку МСЕК, програму реабілітації. Це все для того, щоб, знову ж таки, шукати підходящу роботу людині. Якщо звертається учасник бойових дій, то потрібно надати, знову ж таки, посвідчення учасника бойових дій, довідочку про виплати, грошові виплати, і довідочку, що особа дійсно приймала участь в антитерористичній організації. Якщо це внутрішньо переміщена особа, то також надається довідка про взяття на облік такої особи. Ну і знову ж таки, якщо немає трудової книжки, то додаткові документи подається. Це заява, де підпис особи нотаріально засвідчений, заява про звільнення мається на увазі. От, і заява про припинення або рішення суду і розрахунковий документ, коли надсилається заява така до роботодавця. Пані Людмила, можна питання таке, наскільки актуальне взагалі для практики роботи, в практиці роботи Березанського бюро правової допомоги є це питання? Воно є актуальним, мабуть, не лише для нашого бюро, воно є актуальним для будь-яких юристів. Зокрема, за час роботи нашого бюро, ми почали працювати з 1 вересня 2016 року, до нас чимало людей зверталися, були в деяких проблеми з постановкою. Тобто, зокрема, до мене звернувся учасник АТО, якому було відмовлено в постановці на облік як безробітного в зв'язку з тим, що в нього не було трудової книжки. В районному центрі зайнятості відповідно? Так, звичайно. Було відмовлено в районному центрі зайнятості, тому що не було трудової книжки. Як ми вийшли з цієї ситуації? Ми допомогли взяти в пенсійному фонді довідочку ОК-5, де чітко прописаний страховий стаж особи. Також ми допомогли взяти витяги з наказів із військової частини, де було зазначено, коли був прийнятий військовослужбовець на службу і коли був звільнений. Тобто там зазначалося останнє місце роботи. І саме де він проходить цю службу. Так, ну і давайте далі по процедурі будемо говорити, у який термін має безробітний встати на облік. Чесно кажучи, на сьогоднішній день немає прив'язки у нас до терміну. Можна стати і на другий день після звільнення, і через місяць, і через рік. Але якщо мова йде про допомогу по безробіттю, то бажано, звичайно, стати на облік не пізніше 6 місяців з дати звільнення, тому що допомога по безробіттю обраховується, виходячи з заробітної плати, яка була, яку отримала особа на роботі за останні 6 місяців. Таке поняття, як безперервність стажу, дуже часто вживане. Наскільки воно зараз актуальне? Сьогодні немає такого поняття. Воно зустрічається у старших людей, і дуже часто про нас про це запитують, але хочу сказати, що в законодавстві такого поняття не існує. Чинне законодавство воно не дає прив'язки і не ставить залежність реєстрації безробітного в органі Державної служби зайнятості від дати звільнення. Це одне з нововведень, так, напевне, чинного законодавства, чи воно давно вже існує? Вже декілька років з прийняттям нових законодавчих актів
зокрема, закону про зайнятість, вже немає такого. Ну, і, звичайно, змінами в пенсійній реформі. Тому можна не працювати місяць, можна не працювати 2 тижні, ніхто за це раніше не була карати. Норма, звільнився і, відповідно, відразу ж так. Має працю влаштуватися. Зараз цього немає. Цієї вимоги немає. До якого центру зайнятості потрібно звертатися, щоб зареєструватися та набути статус безробітного? Ну, відповідаючи на це питання, хочу також наголосити, тому що це дуже таке актуальне питання, з яким завжди звертаються люди, що можна звертатися до будь-якого центру зайнятості за місцем вашого перебування. Мається на увазі, що там, де ви проживаєте, ви можете звернутися в той центр зайнятості. Немає прив'язки до реєстрації особи. Тому де вам краще, де вам все ж таки зручно звертатись до центру зайнятості, там ви можете зареєструватися як безробітний і відвідувати центр зайнятості. Реєстрацію ніхто не буде вас перевіряти, ніхто не буде прив'язувати до статусу безробітного. Дякую. Наступне питання, на якому вже говорили про документи, які мають подавати для окремих осіб, так? Для категорії окремих осіб. Так. А щодо всіх решти подачі документів, які документи мають подаватися? Так, я вже про це говорила, але ще раз хочу наголосити, що основний пакет – це є паспорт, код особи, це є трудова книжка або інший документ, який посвідчує трудову діяльність, останній вид зайнятості. Також потрібно надати військовий квиток, диплом про освіту, і деякі центри зайнятості також просять іще надати медичну довідку, тобто от це для того, щоб знайти підходящу роботу, яка не буде зашкоджувати здоров'ю, і бачити, що дійсно безробітний здоровий і може виконувати ту чи іншу роботу. І крім цього, також іще потрібно надати довідочку, чи є особа членом особистого селянського господарства, чи ні. Тобто, чи є земельна ділянка у неї, чи немає. Тому що люди, які мають земельні ділянки, вони можуть їх обробляти, і це буде основним їхнім доходом. Доходом, так, вона вже автоматично не буде належати до зайнятого населення. Які послуги надає служба зайнятості для безробітних і наскільки вони платні, безкоштовні? На цьому давайте зробимо акцент. Знову ж таки, хочу сказати, що всі послуги центру зайнятості, служби зайнятості є безоплатними, безкоштовними. Якщо говорити про послуги, хочу сказати, що основна мета служби зайнятості – це пошук роботи для безробітного. В зв'язку з цим є певні моменти, як це здійснюється, саме цей пошук роботи і забезпечення роботи. Ну, перше – це консультування, звичайно. Да? Кожна людина, навіть яка не набула статусу безробітного, може звернутися до центру зайнятості, отримати консультацію, навіть отримати якісь актуальні вакансії, ознайомитися з цими вакансіями і працевлаштуватися в кінці кінців. Друге, що ну, одне із основних, то це є надання громадських робіт або робіт тимчасового характеру. От, приймати участь у громадських роботах або в роботах тимчасового характеру можуть лише безробітні, які набули статусу безробітного. От, хочу трішечки зупинитись на цьому і сказати, що от, такі роботи, вони є додатковим заробітком для безробітного, тому що крім того, що безробітний, який стоїть на обліку, отримує допомогу по безробіттю, він також ще може в цей же час працювати тимчасово на таких роботах і отримувати заробітну плату. Тобто йде подвійна оплата така. Але знову ж таки, такі роботи, вони є тимчасовими, не на постійне місце роботи. Хоча деякі роботодавці, дивлячись на старанність працівників, можуть потім перейти взяти на іншу форму роботи. Так. Крім цього, служба зайнятості іще надає таку послугу, як проведення стажування безробітних на підприємствах. Це проводиться для того, щоб роботодавці побачили працівників своїх, майбутніх працівників, їхню роботу, їхню старанність і в подальшому вже впевнено могли взяти в число своїх працівників. Або ж
можливо, відмовитись від такого працівника, якщо він не хоче працювати, скажімо так. Крім цього, одна із основних таких цікавих послуг є надання безробітним одноразової допомоги по безробіттю для відкриття власної справи. Тобто, якщо безробітний захотів створити власну справу, стати підприємцем, да, займатися якоюсь діяльністю, то служба зайнятості може надати таку от допомогу по безробіттю одноразово, тобто такі кошти для відкриття своєї власної справи. Але, звичайно, є певні умови. Потрібно пройти навчання за даним напрямком і зареєструватися в Держреєстрі як підприємець. Лише після цього вже надається... Ну, представити свій, напевно, план, да, бізнесу, звичайно, розвитку після свого навчання. Бізнесу, так, навчання це, да, після навчання, да, представляється бізнес-план, створюється комісія при центрі зайнятості, яка вислуховує безробітного, дивиться доцільність створення такої справи. А після цього вже виноситься рішення про надання цих коштів для відкриття справи. Ну і ще один такий момент, на який я хотіла б також зупинити свою увагу, це одноразове отримання ваучера для неконкурентноспроможних громадян, тобто тих громадян, які досить таки мають великий страховий стаж, трудовий стаж, яким вже за 45 років, або, можливо, це учасники АТО, інваліди, або внутрішньопереміщені особи, які не можуть на рівні з молодими працівниками конкурувати на ринку праці, то їм надається ваучер, тобто такі грошові кошти для проходження навчання. Знову ж таки, навчання за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. От. І вже після цього навчання особи можуть на рівні з молодими працівниками, набувають вони знань нових, освоюють якісь нові технології і можуть вже на рівні конкурувати. Давайте поговоримо про розмір допомоги по безробіттю. Так. Взагалі-то як він визначається? Який термін його сплати? Який розмір його? Це такий цікавий момент. Давайте на цьому зробимо також. Да, це є одна із основних таких послуг служби зайнятості, можливо, одна із таких найважливіших. Ну, хочу сказати, що допомога по безробіттю – це є тимчасові такі страхові виплати для того, щоб людина могла якось себе забезпечувати для пошуку, тобто для того, щоб, ну, поки що шукає собі роботу. Значить, допомога по безробіттю, вона виплачується, починає нараховуватись, вірніше сказати, вона призначається на 8-й день після реєстрації в центрі зайнятості. Така допомога по безробіттю залежить від страхового стажу людини, від заробітної плати, яку людина отримувала за попереднім місцем роботи. І для кожного громадянина вона є індивідуальною. Угу. Немає якоїсь сталої допомоги по безробіттю. Але, звичайно, є певні розміри. Наприклад, мінімальний розмір допомоги по безробіттю для застрахованих осіб на сьогодні становить 544 гривні. А от для максимальний розмір допомоги по безробіттю для застрахованих осіб, який не може перевищувати, на сьогодні складає 6736 гривень. Щомісячно? Щомісячно, так. Да. Тобто, якщо людина працювала на якійсь посаді високооплачуваній, да, вона отримувала, наприклад, там, більше там, 10 тисяч, 15, 20 тисяч, то, звичайно, коли вона стає на облік центру зайнятості, розмір допомоги обраховується від середньої заробітної плати її, але вона не може перевищувати 6 тисяч, як я вже сказала. Да. Індивідуально. Індивідуально, так, звичайно, індивідуально. Стаття, за якою людина звільняється з роботи, наскільки вона впливає на визначення виплати допомоги по безробіттю? Дуже важливе питання, на яке потрібно звертати увагу, тому що кожен незастрахований від звільнення. І саме як потрібно звільнятися, потрібно наперед знати. Отже, стаття звільнення, вона впливає на виплату допомоги по безробіттю. Якщо людину було звільнено за власним бажанням або за згодою сторін, то такій особі при
постановці на облік центру зайнятості при винесенні рішення про надання допомоги по безробіттю, така допомога скорочується на 90 календарних днів. Я ще раз наголошую, якщо людина звільняється за власним бажанням, стаття 38 Кодексу законів про працю України, або за згодою сторін, пункт 1 статті 36 Кодексу законів про працю, то тоді буде скорочуватись допомога на 90 календарних днів. Тобто 3 місяці людина взагалі нічого не буде отримувати. Мовити ніякої допомоги по безробіттю, хоча потрібно буде щомісяця відвідувати центр зайнятості, ходити на семінари тощо. Крім цього, якщо людина при звільненні отримує якісь компенсаційні виплати, наприклад, при ліквідації підприємства, якщо звільняють за пунктом 1 статті 40 Кодексу законів про Україну, людині надається вихідна допомога. Обов'язково також скорочується допомога по безробіттю на термін таких компенсаційних виплат. Зрозуміло. Так. Наскільки перевіряється достовірність інформації, які надають до центрів зайнятості самі безробітні? Так, як безробітним виплачується грошове забезпечення, допомога по безробіттю, то, звісно, дуже ретельно перевіряється вся інформація, яка надається особою при реєстрації в центр зайнятості. Отже, яким чином вона здійснюється? Хочу сказати про те, що при кожному відвідуванні безробітним спеціаліст перевіряє, робить обмін інформацією з Державною фіскальною службою і Пенсійним фондом України. Тобто такий обмін він здійснюється в електронному реєстрі. І на підставі отриманих відомостей виноситься те чи інше рішення. Ну і, звісно, від отриманої інформації, правильної отриманої інформації, правдивої, я б сказала, залежить розмір ваших виплат. Щомісячно перевіряється працівник, перевіряє центр зайнятості, наскільки, де зареєстрований, де не зареєстрований. Офіційним, да, ми говоримо про офіційну реєстрацію. Так, ми говоримо про офіційну реєстрацію. Так, як здійснюється електронний обмін з базою Державної фіскальної служби і Пенсійного фонду України, то мова йде лише про офіційну роботу. Якщо безробітний, який перебуває на обліку, як і має статус безробітного, ще десь працює офіційно, то це буде виявлено рано чи пізно. І в такому випадку безробітному прийдеться повертати всю отриману допомогу по безробіттю. Або в добровільному через порядку, суд. Або через суд, звичайно. Пані Людмила, чи є якісь певні права та обов'язки у тих, хто стає на облік до центру зайнятості? І під час перебування взагалі. Так, звичайно, є і права, і обов'язки безробітних. Вони не є якимись закритими, і про них повинні знати всі. Ну, коли людина хоче зареєструватися як безробітний, то коли вона надає всю свою інформацію, відомості, документи, вона працює спеціалістом центру зайнятості, який в свою чергу надає такі листок, на якому описані ці всі права і обов'язки. Це він є невеликий такий, необ'ємний текст. Основне, що там написано і на що потрібно звернути увагу, це про те, що людина повинна повідомляти про будь-яку інформацію, яка стосується виплат допомоги по безробіттю. Повинна правдиво вказувати свої відомості. В іншому випадку вона буде нести відповідальність певну. Ну, про що ми вже говорили, повернення такої ж допомоги. Да. Крім цього, я ще хотіла наголосити на тому, що кожен безробітний має свої обов'язки. Основні з них які? Це відвідувати центр зайнятості в той день, який обумовлений вами і вашим спеціалістом. Якщо ви не своєчасно не відвідуєте або з якихось причин більше 30 днів не приходите до центру зайнятості, то вас знімуть просто з обліку, і ви повинні про це знати. Тобто, якщо виникають якісь обставини, коли людина не може прийти і відмітитись як безробітний в центр зайнятості, про це потрібно повідомити свого спеціаліста або в телефонному режимі, або принести якийсь документ, який буде посвідчувати причину неявки. Якщо ж немає ніякого підтвердження, то таку людину буде знято з обліку.
У нас залишається буквально дві хвилинки, і давайте ще поговоримо, коли припиняється реєстрація чи втрачається статус безробітного, і, власне, нагадаємо адреси, куди треба звертатися за безоплатною вторинною правовою допомогою. Добре, я коротко розповім. Можна знятися з реєстрації в центрі зайнятості в добровільному порядку самою особою. Або ж вона прийде, напише заяву, що вона більше не потребує послуг служби зайнятості, або ж вона працевлаштувалися десь. Звичайно ж, знову ж таки, хочу тут наголосити, що якщо йде працевлаштування, людина знайшла собі місце роботи, потрібно знятися до того, як приступити до роботи на новому місці, щоб не було переплати допомоги по безробіттю. Щоб тобто не потрібно при певних обставинах в своєму житті зміни обставин треба повідомляти? Звичайно. Це, звичайно, пов'язано з грошима. Ми про це і говорили, про права і обов'язки. Ну, як я вже і говорила, можна в добровільному порядку знятися з реєстрації, це заяви. Наприклад, якщо жінка хоче доглядати дитину, вона також пише заяву, що вона йде у відпустку по догляду за дитиною. Можливо, визивають когось на мобілізацію, або хоче йти безробітний на контрактну службу, також він повідомляє, це спеціалісти у добровільному порядку його знімають. А також є ще підстави, коли безробітних можуть зняти в примусовому порядку, якщо виявлені якісь неправдиві відомості, про які ми вже говорили. Або ж, знову ж таки, невідвідування без поважних причин центру зайнятості. Тоді вже знімають самі спеціалісти, але в цьому випадку, знову ж таки, хочу наголосити, при повторній реєстрації в центрі зайнятості особи будуть накладені штрафні санкції, а саме скорочення допомоги по безробіттю на певний період. І про, власне, адреси, куди треба звертатися за отриманням безоплатної правової допомоги. За отриманням безоплатної правової допомоги всі громадяни можуть звертатися в місті Миколаєві до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це вулиця Образцова, 4А, дроб 2. За телефоном 47 20 90 або 47 20 91. Також бюро правової допомоги знаходиться в наших районах області. Зокрема, це є місто Очаків, вулиця Торгова, 44, де можна звернутися за телефоном 051 54 252 37. В Березанці бюро знаходиться по вулиці Центральній, 41. Можна звернутися за телефоном 051 53 211 46. В Ольшанському районі бюро знаходиться по вулиці Очаківській, 142. І можна звернутися за телефоном 0512 48 0017. І в Новодеському районі вулиця Леніна, 179. Телефон 051 67 215 51. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Я нагадаю нашим глядачам, ми говорили сьогодні про безробіття, отримання статусу безробітнього, реєстрація та перебування на обліку в центрі зайнятості. Я вам дякую, шановні глядачі, за увагу. На все добре. Дякую.